зразу зустрітися, напевно, з представниками ЗМІ, щоб повідомити не тільки там мешканцям Чернівців, да, напевно, ще іншим областям, те, що, на мій погляд, відбувається зараз із Калинівським ринком. Дане рішення для мене не зрозуміло. Чому? Тому що існуючий секретар Чернівецької міської ради не викликав мене стосовно даної ситуації. Значить, як написано у інформації, звернення підприємців Калинівського ринку, яке необхідно перевірити. Що насправді там написано, я не розумію, тому що мені не повідомляли. І, скажімо так, для мене це стало новиною. Насправді, що я хочу сказати, ну, на мій погляд, що відбувається. До прикладу, щоб всі зрозуміли, що в 2010 році, коли містом правив пан Федорук, був мером міста Чернівці, Калинівський ринок робив 50 мільйонів гривень. За 2013 рік Калинівський ринок зробив вже 80, більше 80 мільйонів гривень. Тобто це на 30 мільйонів гривень ми зробили більше. І в 2014 році фінансовий показник має сягнути 90 мільйонів гривень. Тобто це, ну, я вважаю, що такі показники, які робить сьогодні Калинівський ринок, це показує те, що такі самі кошти, вони кудись зникали на попередні роки. 17 років Калинівський ринок працював тіньовою схемою, і всі кошти, незрозуміло, куди попадали. Тому, напевно, певним структурам, які зараз стоять при владі, ну, не цікаво робити такі показники. В минулому році, ну, одне із досягнень, які ми встигли зробити, це те, що не могли зробити 10 років пан Федорук і пан Ринжук, ми перенесли високовольтну лінію ЛЕД. Ми її відключили, і зараз на Калинівському ринку люди можуть спокійно працювати. Це теж досягнення. Тобто, жодних підстав, ну, ще раз говорю, це не мій погляд, жодних підстав щодо усунення мене як керівником, ну, немає. Хоча буде створена комісія, яка буде перевіряти, що насправді твориться на Калинівському ринку, чи дійсно підприємцям так важко працювати на сьогоднішній день. Саме головне, що цікаве, напевно, підприємцям, які повинні бути, це наявність торгівлі, якої, на жаль, сьогодні немає.